Ага. Не 20, где-то 15. А сейчас вообще 3. Навіть 15, а то и 5. Сейчас вот мы точно и 3 км в час не едем. Мы уже сколько едем? 2 години? 3. 3. Супер. Отже, доїжджечка з Олександрії до Каховки. До Каховки. Нікопольський район, Дніпропетровська область. Да. Можеш, хто зверне увагу на це жахіття.